Теорія еволюції жіночої та чоловічої статей. Хто домінує і як змінились взаємини між чоловіком та жінкою у 21 столітті. Теми гендерних відносин підняла на творчій зустрічі з івано-франківськими читачами львівська письменниця Ніка Нікалео. У своїй доповіді торкнула сучасних морально-етичних аспектів співіснування чоловіка та жінки. Основне, що є в теорії еволюції, на мій погляд, ну так можна найяскравіше виділити, це є те, що усі найновітніші нововведення, усі зміни в гені спочатку проходять на чоловіках. Тобто чоловік є такою своєрідною оперативною пам'яттю, якщо по оперативною, та яка опрацьовує інформацію. Якщо порівнювати чоловіка і жінку з комп'ютером, то жінка – це є та матриця, на якій відкладаються усі найцікавіші дані, усі найпотрібніші дані, обробляються і там зберігаються. І матриця передає ці дані, жінка передає ці дані, чи самка, так, наступному поколінню. Письменниця переконана, взаємодопомога та рівність у буденності – це партнерський баланс. Лише досягнута гармонія сприяє розбудові щасливих стосунків. Ми не можемо існувати один без одного, це доводить еволюція. На чоловіках проходить апробація, а ми цю апробацію передаємо далі наступним поколінням. І, власне, в цьому криється вся різниця в нашому мисленні, в нашому світосприйнятті, в наших уподобаннях, що стосується і літератури. Натхнення до творчості львівська письменниця Ніка Нікалео черпає із повсякденного життя. Відтак пише не лише жіночі романи, але й працює перекладачем та журналістом. Нещодавно друком вийшов її роман «Квітникарка». Віра Коусун, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.